Українська громада має багато шкіл з поглибленим навченням української мови, але ми також маємо україномовні передшкільні навчальні заклади. До вашої уваги – сонечко для українських дітей. Четвертий рік дитячий садочок «Сонечко» зігріває українських дітей. Ми школярики маленькі, ми школярики маленькі, ми школярики маленькі. В дитячому садочку діточок зігріває не тільки сонечко, але й дбайливі руки і люблячі серця вихователів. Щоденно ми багато малюємо, багато пишемо, тому що багато батьків бажає собі, щоб писати. Будемо вчити рідну мову, ми в Канаді знову і знову будемо вчити рідну мову. Не тільки маленька Ліза, але і її мама дуже задоволені цим садочком. Знаєте, я випадково знайшла цей садочок. Така термінова ситуація в нас виникла, але за тим, що терміново, але дуже ми задоволені тим садочком, бо дуже професійні вчителі, дуже добре ставляться до дитини. Дуже гарне тут приміщення, багато іграшок, багато різних забав для дітей. Мама Андрійка і Михася вибрала цей садочок, тому що it's relatively close to my home, and also the language spoken here is Ukrainian, which is something I'm looking for because I'd like my children to continue to learn Ukrainian. We try to speak it as much as possible at home, and I'd like that to continue outside of the home as much as possible as well. And I guess the third, well, probably the most important reason why I chose this particular daycare is because of the quality of care that I see that my children are getting. I'm very pleased with what I see. My children are very happy and they look forward to coming here, and I think that probably says a lot. Дмитрикова і Данилкова мама також зробила свій вибір на сонечку. Ми мали досить великий вибір про садочків, де приходити, тому що в Торонті великий вибір є садочків дитячих. Але коли ми перший раз прийшли сюди, я думала, мої хлопці будуть плакати. З радістю вони приходять. Перший день був, не хотіли відходити. А тепер вони з кожним днем більше і більше з охотою кричать, що хочуть до садочку. І їхній вибір – це цей садочок. Я з задоволенням їх сюди привожу. Оля Степаненко, педагог з 28-річним досвідом, вважає. Найважніше – це не зруйнувати такий багатобарвний, такий кристальний, такий творчий світ кожної дитинки. Бо кожна дитинка не подібна на іншу. І мені подобається те, що в цьому садочку ми тільки трошки-трошки допомагаємо розвивати те, що дане кожній дитині природою. І ще ми дуже хочемо, щоб кожна дитинка з повагою і з любов'ю сказала «Я українка» або «Я українець». Єдина проблема в батьків – дітки не хочуть йти додому. Ми школярики маленькі, заспівати вам раденькі. Садочок відкритий від 7-ї ранку до 6-ї вечора і чекає на українських дітей. В суботу 7-го і в неділю 8 листопада при церкві Успення Святої Богоматері відбудеться ярмарок, на якому прийматиме участь танцювальний ансамбль «Барвінок» і оркестра «Збруч». Вітаємо вас всіх і просимо, прийдіть тут до нашого храму. Собор Успення Пресвятої Богоматері на Місісага. Якраз 7 і 8 листопада святкуватиме так довго значений і закладений наш ярмарок, який збирає фонди, щоб розмальовувати і розширювати храм наш, також і нашу парафію. Що, коли іде спонсороване кредитівкою «Союз»? Пласт в Торонті відзначає своє 50-ліття бенкетом сьогодні в ресторані «Олд Мілл» в 6 годині вечора, а забавою в годині 9:30. Квитки в крамничі «Вестарка». Парафія Успення Пресвятої Богородиці в Місісага влаштовує ярмарок сьогодні та в неділю 8 листопада під церквою на Катра. Панахида у першу річницю смерті блаженної пам'яті маестра Володимира Колесника відбудеться в неділю 8 листопада в 11 годині рано в Українській православній церкві Святого Андрея при 1630 DuPont Avenue.
Соборна панахида та зложення вінків коло пам'ятника невідомого українського воїна відбудеться в неділю 8 листопада в 2 годині пополудня на роздоріжжі вулиць Скарлетт та Еглінгтон. Свято книжки для дітей та молоді відбудеться в неділю 8 листопада в годині 3 в Інституті Святого Володимира. Хор «Прометей» відзначає 50-ліття свого існування концертом в неділю 8 листопада в 4 годині в Українському культурному центрі. Канадське товариство «Приятелі України» запрошує на доповідь доктора Тетяни Беднарової з Праги в понеділок 9 листопада в годині 7.30 вечора в залі Собору Святого Івана Хрестителя в Отаві. Тема доповіді – «Українці та українська проблематика на терені Чехії». Наукове товариство імені Шевченка влаштовує доповідь доктора Ігора Пасічника, ректора Острозької академії, в середу 11 листопада в годині 7.30 вечора в галереї КУМФ. Тема доповіді – значення Острозької академії в історії України. Парафія Успення Пресвятої Богородиці в Міссисага влаштовує так звану маскараду баль в суботу 21 листопада в годині 7.30 вечора в залі при 3625 Кафер Роуд. За квитками звертайтеся на телефон 905-273-7176. Українська католицька парафія імені Святого Димитрія влаштовує різдвяний базар 27, 28 та 29 листопада при вулиці 135 Ларос в Етобікоу. Українська католицька парафія імені Святого Димитрія повідомляє, що можна купити відеотачму з редаговану програмою «Контакт» про літургічну інсталяцію Пресвященного Владики Корнелія Пасічного. За дальшими інформаціями дзвоніть на телефон 244-5333. Просимо висилати громадські оголошення до програми «Контакт» найпізніше до вівтірка. Число факсу 416-762-4880, а телефон 1-800-CONTACT. «Що, коли і де» спонсороване кредитівкою «Союз». Наша сьогоднішня програма завершується. Як ми вже повідомляли, достойний посол України в Канаді Володимир Фуркало закінчив свій термін перебування в Канаді та назначений послом України в бувшій Югославії в місті Белграді. Ми дякуємо йому за його внесок у розвиток канадсько-українських стосунків і бажаємо йому плодотворної роботи на благо України. Ми також вітаємо пана Сергія Буровика з тимчасовим назначенням на посаду «Шарже дефер» в українській амбасаді в Отаві. На прощання пропонуємо вашій увазі волинський танець у виконанні танцювального ансамблю «Зірка» з «Дофін» під час цьогорічного всеканадського українського фестивалю. До зустрічі і на все добре!